Дізнаємося про тривалість доби. Ми дізнаємося, що в одній добі 24 години. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Спробуй порівняти усно числа та вирази. 80 відняти 70 та 60. Звичайно, 60 більше, ніж 10. Додати 20. 30 додати 5 буде 35. 60 додати 20 буде 80. 80 більше, ніж 35. Додати 5 та 10 додати 12. 30 додати 5 буде 35, 10 додати 12 буде 22. Отже, 35 більше, ніж 22. Та 80 додати 4. 40 додати 8 буде 48, а 80 додати 4 буде 84. 40 додати 8 менше, ніж 80 додати 4. Навчитися визначати час за годинником. Також розв'язувати задачі та обчислювати вирази. Це міри маси, тобто кілограми. В порядку збільшення від меншого до більшого. 9 кілограмів, 13 кілограмів, 23 кілограми, 32 кілограми, 40 кілограмів. Тепер у порядку зменшення. 40 кілограмів, 32 кілограми, 23 кілограми, 13 кілограмів, 9 кілограмів. Тепер давай поглянемо на довжину. В нас є рулеточка, де є, що правильно, позначення сантиметри. Називаємо в порядку збільшення довжину. 4 сантиметри, 17 сантиметрів, 34 сантиметри, 43 сантиметри, 71 сантиметр. Тепер в порядку зменшення. 71 сантиметр, 43 сантиметри, 34 сантиметри, 17 сантиметрів та 4 сантиметри. Пригадаємо, яке сьогодні число. Молодці! Тепер у своєму зошиті розгортаємо його та записуємо сьогоднішнє число. І прописуємо каліграфічну хвилинку, число 78, один рядочок. Математичного диктанту записуємо МД і пишемо тільки відповідь. 10 та 6, сума чисел 10 та 6. Різниця чисел 76 та 40. Різниця чисел 76 та 40. 87 збільшити на 2. 87 збільшити на 2. Наступне. 100 зменшити на 30. 100 зменшити на 30. Число, яке на 22 більше, ніж 40. Число, яке на 22 більше, ніж 40. Число, яке на 10 менше, ніж 80. Число, яке на 10 менше, ніж 80. Ну що, давайте перевіряти. Сума чисел 10 та 60 буде 70. Різниця чисел 76 та 40 – 36. 87 збільшити на 2
89. 100 зменшити на 30 – 70. Число, яке на 22 більше, ніж 40 – 62. Число, яке на 10 менше, ніж 80 – число 70. Якщо у вас так, ставте собі смайлика. Ви молодці! Впоралися! В кого не так, поставте собі серденько. Це буде означати, що треба бути трішки уважнішим. Перший годинник. Дівчинка каже, що третя година дня, а хлопчик каже, третя година ночі. Другий годинник. Дівчинка каже, сьома година ранку, а хлопчик каже, сьома година вечора. Дівчинка каже, одинадцята година ранку, третій годинник, а хлопчик каже, що одинадцята година вечора. Дівчинка каже, друга година дня, а хлопчик, що друга година ночі. Як ти думаєш, чому вони відповідали по-різному? Абсолютно правильно. Тому що дівчинка рахувала час в першій половині дня. Перша половина дня – це коли годинникова стрілочка робить один оберт навколо нашого годинника. Тобто доба починається, коли маленька стрілочка, тобто годинна стрілочка, переходить межу позначки 12. Це починається наступна доба. Коли проходить 12 годин, тобто робиться стрілочка один повний оберт, це буде день. Так починатися, пам'ятаєте, як на минулому уроці дивилися? Але якщо ми будемо вже дивитися з вами, коли годинникова стрілочка вдруге буде переходити, то ми будемо називати, що це буде в нас день, а ще що буде? Правильно, вечір. Ніч починається знову ж таки, коли починається новий день. Отже, нова доба, точніше. Отже, давайте розглядати. Коли визначаємо час за годинником, нам потрібно називати частину доби. Тому що коли ми бачимо перший годинник, наприклад, там в нас годинна стрілка показує, що третя година, якщо це буде третя година дня, тобто буде день, то ми скажемо, що це третя година дня. Якщо це буде третя година, наприклад, ночі, і це буде вночі, то ми маємо з вами уточнювати, це буде день, ранок, ніч чи вечір. Поглянь малюнок, перший малюнок. Сьома година. Коротка стрілка, годинна стрілка, вона показує на сьому годину. Якщо на вулиці ранок, то ми кажемо, що це сьома година ранку. Якщо дівчинка прокинулася і робить зарядку, то це, звісно ж, ранок. Сонечко тільки встало. Далі дивимося, якщо в нас другий малюнок, дівчинка знаходиться у школі. Ми бачимо на годиннику першу годину. Одразу можемо додати, що це день, тобто перша година дня. Наступний погляємо. Якщо дитина спить, ця ж дівчинка, вона спить і на годиннику 10 година, то ми кажемо, що це 10 година вечора. Розгляньте завдання та спробуйте визначити час за годинником, уточнюючи частини доби. Помічаємо ще раз, коротка стрілка годинна, вона проходить циферблат годинника двічі за добу. На годиннику є 12 поділок. Пам'ятаємо, що доба містить 12 годин, додати 12 годин, тобто 24 години.
Перший малюночок. Дівчинка вмивається. Це 7 ранку. Далі. Хлопчик навчається у школі. Це 12 дня. Наступний, будь ласка. Дівчинка лягла спати. Це 9 вечора. Значення виразів та пригадати, що ми вже вміємо робити. 22 додати 26. 20 додати 20 буде 40. 2 додати 6 буде 8. 40 плюс 8 – 48. 96 відняти 75. 90 мінус 70 буде 20. 6 мінус 5 – 1. Буде 21. 44 відняти 43. 40 відняти 40 буде 0. 4 відняти 3 буде 1. 0 додати 1 буде 1. 53 додати 35. 50 додати 30 буде 80. 30 додати 5 буде 8. Буде 88. 72 додати 24. 70 додати 20 буде 90. 2 додати 4 – 6 буде 96. 87 відняти 73. 80 мінус 70 буде 10. 7 відняти 3 буде 4. 10 плюс 4 – 14. 38 відняти 35. 30 відняти 30 буде 0, 8 відняти 5 порівнює 3, 0 додати 3 буде 3. 14 додати 65, 10 додати 60 буде 70, 4 додати 5 – 9, 70 додати 9 буде 79. Задача. Дитина витрачає на сон 10 годин на добу. Скільки годин на добу дитина не спить? Знаючи, що одна доба в одній добі 24 години. Як нам знайти, скільки ж годин на добу дитина не спить? Правильно, потрібно від 24 відняти 10. Ми отримаємо 14 годин. Отже, в день дитина не спить 14 годин. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички молодці! Дякую вам за увагу, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок, тобі не важко, а мені приємно. Бувай!